Гуманітарна допомога місту. У Суми привезли меблі з Швейцарії від благодійного фонду HelpPoint Суми. Таку допомогу місто отримує вже протягом 12 років. Весь вантаж розподілили між різними закладами міста. Куди саме відправили меблі, бачили мої колеги. Щороку до Сум надсилають гуманітарну допомогу. Співпрацювати з благодійним фондом розпочали ще у 2006 році. В квітні цього року прийняли черговий вантаж зі Швейцарії. Він складався з 7 контейнерів, в яких були ліжка, матраси, шафи, також меблі для шкільних навчальних закладів, також для медичних закладів на загальну вартість майже 300 тисяч гривень. Дитяча лікарня Святої Зінаїди отримала дитячі стільці для майбутньої ігрової кімнати, столи, тумбочки та багатофункціональні ліжка. Останні мають полегшити транспортування хворого після операції до палати, адже тут є колеса. За допомогою пульта для регулювання висоти та положення ліжка медичні працівники зможуть полегшити перебування та реабілітацію в медичному закладі. Сам хворий може регулювати своє положення. Або медпрацівник піднімається лавний кінець, регулюється і ножний. І висота ліжка може підніматися і опускатися. Гуманітарну допомогу отримали у міжшкільному навчально-виробничому комбінаті, де навчаються школярі 10-11 класів. Зараз триває підготовка до початку навчального року, тож кожен освітній заклад намагається покращити умови навчання. У ці стіни завезли стільці для учнів, парти, дошку та офісну техніку. Висоту цих меблів можна підлаштувати під зріст кожного учня. Стільці та парти опускаються та підіймаються. Ми дуже вдячні фонду «Хельвеція» за благодійну допомогу, яка була надана для наших кабінетів і майстерень. Ми отримали від цього фонду досить гарні речі в гарному стані, гарної якості, такі, які можна відразу застосовувати в навчально-виховному процесі. Усю гуманітарну допомогу вже майже розподілили. Меблі та інший вантаж отримали медичні та освітні заклади, пожежні частини та військкомат. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС.